Львівщина без прокурора. Володимира Гуреля, який очолював прокуратуру області, призначили першим заступником прокурора Львівщини. Інформація про це з'явилась на офіційному вебсайті Генеральної прокуратури України. Нагадаю, Володимир Гурель очолив обласну прокуратуру 4 березня цього року. Це призначення супроводжували акції протесту. Зокрема, активісти не пустили Володимира Дмитровича на його ж представлення. Згодом пан Гурель заявив, що створив при прокуратурі громадську раду, до якої входять 100 громадських організацій. Кадровим перестановкам у місцевій прокуратурі передувала зміна генерального прокурора України. Замість свободівця Олега Махніцького ним став Віталій Ярема. Хто стане новим прокурором Львівщини, наразі невідомо.